серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Отже, пане Петре, стосовно російського наступу, поновлення цього весняного наступу, які ознаки підготовки ви бачите з боку окупантів? Як швидко вони можуть зібрати ресурси, тому що для наступу вони, вочевидь, потребуватимуть багато живої сили, також багато озброєння, снарядів, тієї ж техніки? Ну, у частині, що стосується стратегічної мети, яку собі сам противник визначив, там нічого не змінилося і не зміниться. Є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, і вони будуть намагатися його реалізувати. Чи є в них для цього ресурс? Мобілізаційний потенціал Російської Федерації складає від 1,5 до 3 мільйонів чоловіків. Розуміємо, що призовна компонента в них була завжди. Користуватися автоматом Калашникова вони вміють, а самих автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше ніж 100 мільйонів. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. Патронні і снарядні заводи у них завантажені на 100%. Вони досі залишаються найбільшим виробником снарядів у світі. На місяць виробляють десь у межах 130-150 тисяч. І на тій позиції вони і надалі будуть стояти. Шойгу офіційно оголосив про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і сукупно 2 загальновійськових армій. Якщо зуміють цей людський потенціал на наростити, то на осінь можуть вийти десь на показники до 200 тисяч. Я не розділяю точки зору, що до 1 червня вони поставлять у стрій 300 тисяч людей. Хочемо також поговорити з вами про масові атаки військових аеродромів російських. Скажіть, будь ласка, наскільки у Росії сьогодні є потужності і змога швидко відновлюватися і виробляти нові літаки? Отут у них, направду, дуже серйозна проблема. Найкраще проілюструвати на їхньому найсучаснішому винищувачі бомбардувальнику Су-34, який ми знищили щонайменше 30 одиниць, а можливо більше. На крилі на початок війни у них було десь у межах 120 машин. За лютий місяць упало більше десятка таких машин, а за весь попередній рік до строю вони доправили всього-навшого 6 одиниць. Найкраще проілюструвати на 2022 році, що до строю було поставлено ледве 30 машин. І то 30 не було. Скажімо, такі машини, як МіГ-29, Су-27, вони взагалі вже будувати не зможуть і не зможуть. Але, правда, є ще певний запас на консервації. Вони будуть це все розконсервовувати, доводити до певного ладу і ставати до бою. Разом з тим є ще одна серйозна деталь – це пілотний склад. Підготувати пілота – це надскладне завдання. З огляду на загальну інтелектуальну деградацію їхнього воєнного укладу як таку, це буде доволі непросте завдання. Хочу вас запитати, принагідно, пане Петре, стосовно наших можливостей залітати вглиб Російської Федерації, деякі заклики Заходу стосовно того, щоб ми цього не робили, відповідь ми даємо, конкретно і очевидно, ми вражаємо своєю зброєю військові об'єкти на території Російської Федерації. Наскільки наша здатність безпілотної авіації, тих же дронів, летіти далі, аніж на 2000 кілометрів, впливає зараз на те, що відбувається в самій Російській Федерації? Ну, скажімо, чи впливає це на здатність мобілізаційну, так? Чи впливає це на, зокрема, і на самі настрої на території Російської Федерації? Як ви вважаєте? Ну, поки що немає підстав говорити, що там населення починає відчувати якийсь справжній, системний, комплексний вогневий уплив. Якби закипіло так, як свого часу закипіло в Другій світовій війні, коли американці із британцями висипали за 2 роки 1,5 мільйона тонн бомб, здійснили більше ніж 800 тисяч літаковилітів бомбардувальної авіації, і тоді дійсно населення Німеччини по-справжньому щось відчуло, то ми ж усвідомлюємо, що до таких масштабів у Російській Федерації ще дуже і дуже далеко. Але сам факт того, що ми зуміли і вже даємо таку дуже правильну, несиметричну відповідь на їхні системні ракетні і авіаційні удари, це колосальний крок уперед. Украй важливо це все
масштабовувати. Дуже треба якнайчастішої бавовни по їхньому воєнно-промисловому комплексі. А якщо наші союзники висловлюють думку, що, мовляв, не бийте по нафтопереробній галузі, то це означає, що ми правильно намацали больову точку. І силову дипломатію ніхто не скасовував, навіть між союзниками. Нагадаємо, операцію «Катапульта» 1940 року, морський бій між британцями і французами. Бо британці абсолютно справедливо боялися, що після захоплення Німеччиною Франції флот перейде до німців. І загинуло 1200 французів. Отака історична паралель. В ракетних обстрілах Російська Федерація зараз обрала тактику енергетичного терору. Вона б'є по енергетичній інфраструктурі, знищуючи електростанції не тільки там по прифронтовій території, але в глиб України. Враховуючи ось цю компоненту, так цю тактику і можливість нанесення ракетних ударів, враховуючи накопичені ракети зараз, на даний момент, ми зараз теж потребуємо посилення нашої ППО. Президент України Володимир Зеленський про це говорить, він озвучує конкретну кількість так систем тих же Петріотів, якими ми змогли би закрити небо. Але от цікаво, що коли президент говорив про протиповітряну оборону, так він сказав, що у нас є певний запас ППО, але за місяць нам може не вистачити при високій інтенсивності обстрілів. Ось так дослівно сказав президент України. А цікаво, висока інтенсивність – це яка? Ну, на цю хвилину я не бачу, що росіяни змінили щось у циклічності завдання ракетних ударів. Взагалі, якщо відмотувати від так званої нульової точки у жовтні 2022 року і поділити весь цей час на три великі періоди – жовтень 22-го, квітень 23-го, квітень 23-го, жовтень 23-го і зараз ми підходимо до завершальної фази третього циклу, то росіяни не змогли повторити свій абсолютний рекорд грудня 2022 року, коли вони застосували 236 ракет різних класів за місяць, а грудень минулого року також поки що не повторили, де було застосовано 122 ракети за одним залпом. У змішаному циклі, так як воно зараз є десь із перервою від 3 до 4 тижнів, можливо, до 5-6, вони і будуть працювати. Розуміємо, що не тільки ракета, а і ракетоносій має значення. У них в адекватному робочому стані десь до 26 Ту-95 МС і десь до 20 Ту-22 М3. І до десятка МіГ-31К носіїв кінджалів. Морські пуски поки що призупинені і, на мій погляд, найближчим часом мало імовірні з огляду на те, що є проблематика завантаження самих ракет на ракетоносії, бо все це було добре у Криму, а з Криму, по великому рахунку, ми їх вигнав. Ну так, не забуваємо, що росіяни комбінують ці ракетні атаки, обстріли з балістикою і шахедами. Пане Петре, дякуємо, що звернули увагу на багато важливих речей. Поділилися аналіткою. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку.